Про способи збирання грибів висловлюється багато різних думок. Гриби збираються двома способами – зриваються або зрізаються. Під час зривання плодового тіла боровика або пісочника або іншого великотрубчастого гриба грибниця не висмикується із землі, а обривається у місці переходу у плодове тіло, а тому суттєво не пошкоджується. Можна вважати, що обидва способи для грибниці однакові за наслідками, але вони не однакові для збирача. Йому приносить задоволення зірвати гриб, а вже потім відрізати кінчик ніжки ножем, щоб пересвідчитися, що вона не червива. У білого гриба і підосичника значна частина товстої ніжки знаходиться у ґрунті, і шкода залишати її гнити там. Чого-чого дійсно в жодному разі не слід робити, так це розкидати лісову підстилку пошука грибів. Під час такого хижацького збирання серйозно пошкоджується грибниця і зародки грибів. Необхідно знати, що пластинчасті гриби, такі як сироїжки, часто ламаються у ніжці, а трубчасті легко виймаються з ніжкою. Тому зрозумілі народні вислови – ламати або брати гриби. Тому ламаються саме пластинчасті, а беруть трубчасті гриби. Збирання грибів способом викручування незручне тим, що під час повертання гриба можна відірвати йому шапку від ніжки, особливо у зрілих екземплярів. Дехто вважає, що великі плодові тіла білого гриба слід зривати, а от малі слід у рівень із землею зрізати ножем. Більшість дослідників сходилися на тому, що зривання чи ламання особливої шкоди грибниці не завдають. Головне – не руйнувати підстилку і не витоптувати ґрунт. Грибниця утворює кілька плодових тіл, тому, знайшовши гриб, слід пошукати поблизу інші. Словом, знайшовши першого гриба, починають ходити по колу чи спіралі і шукати слідуючі. Але щоб знайти першого грибка, необхідно обшукати значні площі. Якщо ліс неоднорідний, а грибник з'ясував, що плодоношення пов'язане з певним типом рослинності чи структурою лісу, то він просто здійснює переходи від однієї такої ділянки до іншої. У штучних лісах на однорідних ділянках зручно ходити вздовж рядів дерев. Збір опеньок, наприклад, зводиться до пошуку сохлих дерев та пнів. Опеньоки часто ростуть на стовбурах сохлих беріз до висоти 10-13 метрів. Важливо знати екологічні особливості грибів, що полегшує їх пошук. Наприклад, рижик любить рости в розріджених соснових молодняках серед трави великими групами. Там слід його шукати. Маслюки здебільшого збирають в соснових молодняках від 5 до 20 річного віку. Великими групами люблять рости зеленушки на піщаних ґрунтах, однак їх плодові тіла часто заглиблені у пісок і непомітні. Давати універсальні поради щодо збору грибів просто неможливо, бо погодні умови кожного року вносять свої корективи. Якщо невелику кількість грибів під час грибного сезону можна знайти майже завжди, то найкращий час для них настає через 2-3 дні після грязних і теплих дощів. Хоча дощі сприяють росту грибів, збирати їх все одно ж зручніше в суху погоду. Не бажано збирати гриби в пластмасовий посуд чи поліетиленовий пакет, бо в дощову погоду чи під час тривалого збирання вони злипаються і швидко нагріваються і втягують в себе всі шкідливі елементи, які знаходяться в поліетилені або в пластику, і псуються. Грибники повинні знати правила орієнтування у лісі. Місцеві мешканці зазвичай знають навколишні ліси з
стежки, дороги, особливості рельєфу і в лісі не заблукають. Тим, хто вперше потрапляє в незнайомий ліс, доцільно брати з собою кишеньковий компас, щоб не заблукати, збираючи гриби. Усі наші ліси поділені на квартали. Розміри кварталів в лісах України встановлюють переважно 1:1 або 1,5 на 1,5 кілометра. Квартальна сітка найчастіше орієнтована із заходу на схід та з півночі на південь. Квартали розмежовуються просіками завширшки 4 метри, а в місцях їх перетину стоять квартальні стовпи, на яких зазначені номери кварталів. Затесані сторони стовпів з номерами кварталю спрямовані в сторону кварталу по діагоналі. Нумеруються квартали із заходу на схід та з півночі на південь. Щоб визначити сторону світу, слід підійти до квартального стовпа і прочитати номери кварталю. Радіус умовного зрізу стовпа, що проходить між двома найменшими цифрами, буде показувати на північ, а між найбільшими – на південь. За умови, що просіки прорубані із заходу на схід та з півночі на південь.